Українські військові продовжують операцію на Зміїному. Вночі було завдано понад 10 влучних уражень по острову. Про це повідомила начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вона зазначила, що результати уражень ще розвідуються, але вже зараз є перший звіт про те, що вчергово уражено ще один зенітно-ракетний комплекс «Панцер-С-1». Під час попередніх ударів по острову було знищено радіолокаційну станцію, що є досить суттєвим ураженням для окупантів на острові, а також два ЗРК «Панцер-С-1». Зазначається, що військова операція розрахована на досить тривалий час та на абсолютне вивільнення острова від окупантів.